За 3 роки кожне 7 авто в Україні буде електромобілем. Такі амбітні плани у Міністерства інфраструктури. Щоб українці пересідали на електрику, відомстві збираються зробити електромобілі дешевшими майже на третину. І навіть випускати такі автівки в Україні. Тему продовжить Ольга Клюєва. Хоча зовні синхронус нагадує карету, кататися на ньому не розкіш, а суцільна економія. Приїхатись українським електромобілем в 30 разів дешевше, ніж на бензиновому двигуні. Компанія-розробник збирається запустити в Україні серійне виробництво. Постепенно ведемо переговори. Ну, не останавливаємо роботи в Україні по сертифікації. Україна розполагає всіми можливостями для производства. У нас є дуже багато производственних мощностей, починаючи від Запорізького автомобільного заводу, закінчуючи автомобільним заводом, який построєн там в районі Мукачева. Тобто є мощності, вони не загружені. Ми в тренді, в движенні. Я думаю, що будущее з електромобілем. Їхати на одній зарядці українського електромобіля можна понад 100 кілометрів. Потім доведеться шукати розетку. Розвитку ринку електромобілів в Україні заважають передусім відсутність зарядної інфраструктури. Хоча такі станції почали з'являтися не лише на більшості великих мереж АЗС, а й перед торгівельними центрами, стадіонами та нічними клубами. Та все ж власники електромобіля часто змушені нервувати у пошуках джерела енергії. Что касается зарядной инфраструктуры, то усилиями частников, как я уже сказал, она, собственно, у нас строится, она создается. Но, опять же, она создается не системно. Делается там, где это смогли ребята как-то пробить, смогли договориться. Системности как таковой, системность не присутствует. Поліна Остапова за кермом електромобіля понад 3 роки. Каже, що попри брак зарядних станцій, ще жодного разу не заглохла посеред дороги. Я доїжджаю до місця назначення. Заряджаю я машину часто в офісі від простої розетки. Я заряджаю машину на общественних зарядних станціях, коли йду в кіно, йду в торговий центр. Могу поставити машину недалеко від дому, у мене є зарядні станції. Електромобіль, в принципі, приучає вас правильно планувати ваше час, дорогу. Якщо урядовий законопроект підтримують, вартість електромобілів зменшиться майже на 30%. Отже, нову імпортну машину на електриці можна буде купити за 11 тисяч доларів. В асоціації автовласників намагаються довести, що мати електрокар не лише модно та екологічно, а ще й патріотично. Відказ від бензинових машин – це відказ від уплати грошей країні-агресору. Це значить перехід на автомобілі, які не залежать від труби, на яку посадила нас Росія. Ольга Клюєва, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».